У Миколаєві активісти громадського формування «Кордон» лише за декілька годин виявили три незаконних пункти реалізації пального. Після трагедії у Василькові, де кілька днів вирувала пожежа на нафтобазі, київська влада вирішила провести масову перевірку нафтобаз і автозаправних станцій на предмет дотримання пожежної безпеки. У Миколаєві десятки тіньових та працюючих з порушеннями АЗС, але місцева влада цього не помічає чи просто робить вигляд. Корабельний район. Напроти зупинки торговища на проспекті Жовтневий інформаційне табло стінами напальне, повз яке невибагливому водієві важко проїхати. Не минають і активісти громадського формування «Кордон». Купують дизельне пальне на 100 гривень. На прохання видати чек здивований заправник відмовляє – чеків тут не видають. Просять хоча б показати документи, які обов'язково мають бути оформлені в куточку споживача. Чоловік виносить ксерокопію сертифікату відповідності на бензин. І більше ніяких документів. Хоча заливав десь пальне. Кордонівці викликають правоохоронців. Задокументував факт, людям не дали чек на приобретений бензин і затребуємо документи на дану автозаправку. Після цього вже буде вже зареєструватися в єдиний реєстр, ну і далі буде проводитися слідчі дії вже. Документи є взагалі на діяльність? Ну, в даний момент ждем хозяев, чтобы предоставили. На данный момент не предоставили. А на заправку їдуть і їдуть прихильники дешевизни. Протягом години до бочок під'їхало автівок 10. Попит породжує пропозицію. Попри високу вартість життя, для більшості все навпаки. Попитом користуються ті заправні станції, де пропонують меншу ціну, а якість та походження продукту відходить на другий план. По пути я їду якраз те саме, і одразу перша заправка. Перед цим дорожче, здесь дешевле. Фіскальні чеки на цій та подібних заправках не видають. На них, як правило, відсутній куточок споживача та дозвільні документи на роботу АЗС і ніякої техніки безпеки. У цьому пункті заправки дві цистерни з дизельним пальним та бензином стоять поряд під відкритим небом. Відсутній пожежний щит. І це тільки ті порушення, які можна виявити візуально. Але це ані контролюючі органи, ані споживачів не бентежить, хоча кажуть. В городе вообще заправок не должно быть. Заправки должны быть на объездных. А у нас и возле садика, и возле больницы, и сплошная бомба. Схожа бомба декілька років працює у Ленінському районі в провулку Внутрішньоквартальний. В 50 метрах від міжміського автовокзалу та 100 метрах від газорозподільного вузла. Поряд підприємства, житлові будинки і ще одна автозаправна станція. Проводилася незаконна продажа топлива. Без соответствующих документов на саму заправку, без кассового аппарата, без каких-либо чеков, без ничего. С нарушениями полностью, нарушения всей техники безопасности, не имеется даже обычного недужителя на данной заправке. Нет, недужителя ничего. Цистерна находится на жире, в открытой территории. Там. В любой момент все может вспыхнуть, загореться, взять. Третій автозаправний пункт, який перевірили активісти у Заводському районі, поряд з ринком Штраси. Сусідство торговельної площі і цистерн з диспальним розділяє лише бетонний паркан. Тут кордонівці знову заливають диспальне на 100 гривень. І знову та ж процедура. Просять фіскальний чек. Я зараз вам напишу чек від руки, тому що мені програмка зламалася. От у нас тут касовий апарат. Видите? У мене все працює. Все... А останній чек коли ви давали? Сьогодні утром. Можно посмотреть копию чека? Нет. А у вас должно быть оставаться? У нас есть, остается, но я не имею доступа к кассовому, ну, чековому аппарату, понимаете? Здесь просто оператор. А вы кто здесь? Оператор просто. Я стажируюсь сейчас, а второй день. А сертификат качества есть? У меня нету, у директора есть. У меня ничего нету. І печатку на так званому чеку поставили підприємство, яке вже 9 років не працює. З грибного підприємства. Вона закрита ще з 2005 року. Чоловік стверджує, і заправка нібито давно не працює, а він займається її ремонтом. Отже, і пальне ніхто не продавав. Оператори, котрі відпускали пальне весь час, телефонували своєму керівництву. Але жоден не приїхав і документів не надав. Правоохоронці по трьох виявлених активістами фактах склали протоколи. Вони будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Заправні станції опечатали. На лицо порушення статті 204 Кримінального кодексу України незаконний збут зберігання
підзаконних товарів з метою збуту. Санкція статті предусматривает от 1000 до 2000 необлагаемых доходов громадян с конфискацией обладнання та того, що вони виробили. Але крапку у цих справах має поставити все ж таки Феміда. До речі, за підрахунками експертів, у першому кварталі цього року бюджет України недоотримав з тіньового бензину більше 1 мільярду гривень. Немало втратить і Миколаївська область. Наталія Ячкалова, телевізійні новини Миколаївщини.